знаєте, немає такого єдиного інструменту, який би міг зупинити, власне, якщо те, що стосується паспортної політики Російської Федерації на окупованих територіях. Ну, немає такого єдиного інструменту, тому що покарати напряму країну-агресора, в принципі, неможливо. Ми бачимо, що санкції не працюють так, як ми цього очікували. Тобто вони не зменшують політичні апетити Російської Федерації, тобто вони взагалі не змінюють її поведінку. Що єдино можливо, і це, в принципі, вже було озвучено, скажімо, ті громадяни України, які отримали російський паспорт на окупованих територіях, вони можуть автоматично позбавлятися громадянства України. Тобто позбавлятися будь-яких пільг, пенсій, виплат, соціальних виплат, які вони могли отримувати до цього від офіційного Києва. Тобто десь це такий інструмент. Він буде, знаєте, клин-клином вибивають, але він не призведе до якоїсь такої, вирішення ситуації. Це одна річ. Друга, я спілкувався з своїми колегами, які мають рідних в Донецьку. Наприклад, вони кажуть, що немає. Я питаю, є великі черги, скажімо, за цим паспортом, як люди радіють, не радіють. Вони кажуть, ти знаєш, є малий відсоток тих так званих ватних, які обов'язково цей паспорт візьмуть, а є велике число тих, які, скажімо так, не ведуться на це, але вони принаймні очікують, що ситуація може змінитися на краще. Тобто більшість не є така тотальна за цим паспортом, і фактично це більше такий роздутий, мені здається, міф, що всі побіжать за російським паспортом, бо фактично він ніяких таких привілеїв не дає, наприклад, як паспорт країни Європейського Союзу, тобто паспорт Сполучених Штатів Америки, як це прийнято вважати, то немає він великих якихось таких переваг, щоб люди могли міняти. Тобто міняється, скажімо, більше така десь ідеологічна складова тут більше грає. Росія, так би мовити, велика країна, сильна країна. От ми хочемо бути причасні до цього всього міфу великого, А насправді за цим більше нічого не стоїть. Бо ж Російська Федерація не гарантує виплати пенсій, виплати зарплат, якщо ти отримаєш паспорт громадянина Російської Федерації. Десь така ситуація.